Розкажіть, будь ласка, спочатку, де жили ваші батьки напередодні війни? Так. І про родину батьків. Хорошо. Мої батьки жили на території Вінниччини. Вінницька область, Липовецький район, село Троща. Це сімейство Андрієвських. Раніше це сімейство було так середнього класу, як і в період становлення радянської влади, стали середняками, їх розкуркулювали, тому що якщо людина не йде в колгосп, то розкуркулювали. Я говорила, що не треба казати, що я говорила. Говоріть, нічого. Говорила, що маму забирають в положенні в тюрму. Із-за того, що її, коли вони наклали великі податки на заможних селян, які не пішли в колгосп, на великі податки. Для того, щоб виплатити ці податки, треба було десь заробити. Батько поїхав на Вінниччині, десь працював, він столяр, і він заробляв гроші для того, щоб виплатити цей податок. Коли приходили активісти до нас додому, батька не було, що вони роблять? Вони забирають, арештовують маму. Уже в положенні, може місяців 2 чи 3 було, вона мною була в положенні, і забирають її в Вінницю. Але в Вінниці була, так мама казала, була переповнена тюрма людьми, не було куди їх діти, і вони забирають маму в тюрму в Харків. І це буквально через 3-4 дні мама оказалася в Харкові. Батьку хтось передав, що жінку забрали в тюрму. Що далі? Батько повертається додому, а активісти села вже намітили. Хата була, мабуть, непогана, бо я ще її застала, вона непоганою була. Активістка приходить з направленням, що їй віддають цю хату. Бо вона, мабуть, жила в гуртожитку, в совхозі. Рядом з нашим колгоспом був совхоз, радгосп. І батько каже, він розстроївся, куди їхати, де шукати маму. Це ж не то, що її ж забрали і сказали, куди вони повезли. Батько не знав, куди її повезли. І не узнаєш ти, і в районі не узнаєш, де є вона. То коли вона вже пізніше сообщила, де вона знаходиться, то вже тоді тільки батько знав. І ця активістка сказала, що її направлення дали забрати нашу хату. Вона сяде в цю хату. Батько сказав, бачиш, а коло нього недалеко лежала сокира. Він сказав, одрубаю головою, якщо переступиш поріг. Вона не переступила, але що вона зробила? Вона зробила там, де вже чоловіка не було, вже його в Сибір, заможного селянина, відправили в Сибір, а сім'я осталася. 7 чи 8 дітей було. Дуже багатодітна сім'я була. Їх виганяють і садовують цю активістку. Вона більше до нас не приходила, бо вона знала, що батько може так зробити. Батько знаходить ходи через район, через знайомих, через інших людей і добивається, що десь через місяців 3, я не розказувала ще одного. Мама звідти, вона попадає в столовую, бо вона гарна, вона колись в столовій, в гімназії, яка в нас була, вона допомагала в столовій варити. Вона розбиралася, як варити, її забрали там у тюрмі в столову. От. І вона там недоїдки, які оставалися хліба, вона сушила, і батько передавали, бо вже ж починався голод. От. І вона передавала ці сухарики, щоб дітям передати, щоб можна було з'їсти. От. І через місяців, я не пам'ятаю, знаю, що вона родила вже мене вдома. На Вінниччині.
на Вінничі, вдома, в селі. От. І повитуха ні в яких лікарнях вона не була. Що далі? Далі починається війна, не починається війна, а пішла мама в колгосп, працювала, так як вдома працювала, була стахановкою. Бо вона привикла працювати. Вона працювала і вдома, і там, на роботі була достатньо активна людина і так далі. Коли почалася вже підготовка до війни, і радянська, як я вже тепер знаю, що радянська влада готувалася німці. Але німці були, мабуть, розумніші за наш уряд, і вони що? Вони для того, щоб мати хороші карти, вони знімали це, я була присутня, бо хата з самого кінця, далі нічого немає, поле. От. І сідає недалеко коло нас, сідає німецький самоліт, в якому там два німці, це такий типу кукурузника, я не пам'ятаю, що там за самоліт. Вони шукали, де загибли в 18-му році німці, щоб, мов, пам'ятники там їм поставити і так далі. Вони оказується, що вони, тепер я вже знаю, що вони знімали дороги, де можна проходити, де не можна проходити. Почалася війна. Ми копали убіжища. Бо сказали, копайте убіжище. А в нас гориста місцевість, і ми вгорі нори такі робили, щоб туди можна було сховатися. Ну, звичайно, воно не помогло нам, і воно не було використане, але ж готувалися для того, щоб сидіти там. Відступають радянські війська. Відступаючи, вони, солдати, дуже боляче було дивитися. Люди вибігали, вони бігли бігом, бо в Вінниці вже німці. А зброя, яка у них є, кинути не можна. І це підрозділ був, який мав пушку гаубіцу. 4 коней в мирі, вони біжать, люди виносять, і мама якраз молоко виносила, хліба, кусок виносила солдатам, щоб вони хоч щось поїли. Солдати не останавливаються, але вони питаються, як пройти далі, як їм, куди їм рухатися. І от люди їм розказують, бо вони не знають. Через, може, 2-3 години в село вступають німці. На мотоциклах, ситі, здорові, проїжджають в село. Не питаються, куди їм пройти, бо вони мали дуже хороші воєнні карти, які вже зроблені були раніше. Далі йде встановлення німецької влади на території. Коли радянські війська відступали, це поле, що коло нас, вони спалили зернові культури, які могли, оце раніше прийшла отака команда, яка спалювала зернові культури. А далі вони не спалили. І в другу сторону, тому що коли у нас йшли вже на роботу, німці ганяли, через дуже короткий час вони вибирають. І ще хочу сказати, що був такий випадок, я за батьком весь час ходила, я просто цікавилася, мені все було цікаве послухати, а що старші скажуть, а чого це так і так далі. То батько пішов на вулицю, побачив, що німці поїхали, да? І бачив, що із футірка, коло нас був невеликий Зірка, його називали, сучасне таке радянське поселення було, сказали, що біжить чоловік. А батько каже, слухай, ти куди біжиш? А каже, приведу, там вже німці приїхали, мабуть, якісь збори будуть, щось буде. А він каже, тобі мало було 18-го року, а в 18-му році у нас в селі, коли повернувся, коли період Скоропадського був,
І були німці на нашій території, вернулися до нас німці разом. Центральна Рада їх покликала, після був Скоропадський, і вони прийшли сюди. І чоловік 10 розстріляли людей, які грабували панський маєток. Прийшли і розстрілювали. То батько каже, вам тобі що мало, а його дядька, цього чоловіка, дядька розстріляли. Тому він йому каже, тобі мало було, вони тобі треба. Це другі німці, він сказав, що це другі німці, це ті ж самі німці. Що далі? Далі встановлюється німецька влада, вибирають староста. Старостою став наш один із вчителів. Дочки його стали переводчицями, бо вони десь вже вивчили німецьку мову, може педагогічні вузи закінчили. Я ними не цікавилась по тій причині, що так вони втекли з німцями. От, коли вже німці відступали, то вони виїхали. Партизани вбили старосту. Ну, це вже теж, коли вже наступали наші війська. Я хочу сказати, що коли вони наступали, то цей Ціберман, що я казала, надзирателем на селі був, то він тікав бистренько. Як почув, що партизани, то він бистренько втік. Староста остався. Збори проводив в кінці, оце, мабуть, 43-му році, десь, думаю, що на початку 43-го року, бо вже вони виїхали в район всі. От, приїхали, щоб здавали зерно люди німецької армії. І коли Ціберман почув, що німці, тобто партизани в селі, а партизани по всіх наших хатах, нас поставили коні, нас поставили там ще якусь зі зброєю і так далі, поховалися днем. Він збирає збори, його арештовують, роздівають наголо і за селом розстріляли його. Я хочу сказати, що староста паршива дуже людина була. Я не розказувала, що з батьком було із старостою. Староста весь час цеплявся до батька, бо батька був брат комуніст. І староста не міг цього простити. І коли коли зайшли німці, вже староста почав хазяйнувати, що він робить? Заставляє батька вилізти, а це вже була зима, можливо, жовтень місяць, холодно, вітер, заставляє на коню будувати перед війною самою, кров, дерево те, для чого я не знаю, але заставив його розбирати те, що він будував. І батько, коли сидів там на вершині, замерз, скаже, а тут біжить староста. Злазь, комуніст, і ти такий-сякий. Ну, а батько, я вже казала, там сокиру сказав, що візьму. А тут він кинув на старосту сокирою. І старости злетіла, каже, шапка, і він побіг бігом. Додому прибіг, а це вже після розказували нам, да, що жінка сказала йому. Я ж тобі казала, кацапа не трогай. А нас не знаю чому в селі називали кацапами. Оце якщо Надя, то кацапка. От. Я тобі казала. Але староста, кожен, як тільки вербують в Германію, він вербує мою сестру одну, бо другу з дитям була сестра. Молодшого брата не чіпали. То, щоб не весь час не вербували, оця, що в Рязані була сестра, що там померла, вона, значить, родич батьків, племінник рідної сестри, син, яка вернулася із Донбасу сюди, а він повернувся з полону. Пішов, отак як фільм показували, пішов поліцейський. І вона вийшов, женився на якась, що-то німецького походження, він дуже гарний був. Такий статний, красивий. І за нього, ну, зараз я скажу, вже українка. Бо на території ж України теж було походження німецького. І вона вже знала хорошо мову і так далі.
І моя сестра пішла там няньки. Її не забрали вже, але ж староста, ну це вже що, вже в кінці приходить. Коли вбили старосту, вже євреїв у нас не було. Забирали у нас корову. Німці, об'їзд був. Ми вже знали, що підходить фронт, вже отаке робиться, і не можна вже було їх держати, що ми в Жмеринку туди. Вже і Фроєм знав, що все, треба десь ховатися в іншому місці, бо у нас сиділи 2,5 роки, можна закінчити в кінці. Так, Надія Васильівна, давайте повернемося все-таки до окупації. Як так трапилося, що ваші батьки взяли переховувати єврейську родину? Значить, коли вже установився режим, то почалося в 42-му році початок. Я пам'ятаю, що це вже зима перейшла, приїжджає машина в село, забирає всіх євреїв із совхозу, із радгоспу і із колгоспу, всіх там аптекаря, медсестру, вчителів і так далі, які були в нашій школі. А вона була середня школа на весь район, велика. Приїжджали нас, мабуть, 10 сіл, приходили до нас вчитися. І школа була велика. 10-річка вона була ще до війни. Я хочу сказати, що коли забрали цих євреїв і наших близьких на нашій вулиці, які жили в Кузнєцах, сім'я, велика сім'я, всю сім'ю забрали. Їх забрали 5 чоловік зразу. Розстріляли, забрали всіх. Десь 100 чоловік, так кажуть, і я з ними спілкувалася, з хлопцями, вони казали, приблизно десь 100 було. Дуже набита машина була, їх забрали, німецька машина, їх забрали в район, у Липовець, і там розстріляли. Їхня одна сестра, якій було десь 16 років, може менше, вона спасалася, вона попала туди, ранили її. Але ж тоді могили вони не дуже їх закривали, і вона вилізла з цієї могили, прийшла в село, вона, так мені казалося, що вона не дійшла. Її видали, і знов забрали і розстріляли. Значить, Фроєм звертався до дуже багатьох людей. Там наші ж українські були вчителів, до інших їх знайомих, бо ми постільки, вони з батьком. Він був ковалем, а батько столяр. То вони там спілкувалися, бо тому і тому потрібна була. А Фроєма яка родина була? Як його прізвище було і яка в нього? Чмелик. Фроєма, Чмеликів, сім'ю Фроєма Чмеликів. Батьки були її, обоє, і його. Жили вони разом. Жила з ними його сестра Роза. Вона на фотографії є. І було в них, і це сестра ця Ніна, якій десь 15-16 років була, котрі розстріляли. Ніхто їх не взяв. Брали, там побудуть день. Як почули, що вже достатньо шукають і так далі, вони відказувалися. Ну, як домовилися з батьком Фроєм? Як він домовився, не знаю, але батько приходить додому, каже моїй мамі, а мама сердобольна була. Для неї були люди, які дуже в скрутну становище попадають, вона завжди могла допомагати. І вона так, ну що буде, давай попробуємо. Ну що буде, то буде. Ну нам, і маленькій дитині, і мені, і старшим вже, бо батьків брат оставив у нас, крім нас, 4 дітей, і онуки 5-ї, був ще батьків брат, вибачте, син батькового брата. Чому? Бо батьків брат був комуністом, йому оставатись на неокупованій території. Він з малими 2 дітьми утікає, евакуюється. А скільки євреїв переховували ваші батьки? Скільки було? Там же були 4. 2 жінки і 2 дітей. А та, що народила Рахіля, вона в положенні була, вона народила, і мій брат Міша,
відніс з батько з Фроємом, знайшли жінку, яка кормила груддю дитину. І вона викормила цього дитину, але теж вона виконала, вона дуже бідна була людина. Фроєм їй допомагав, то там щось зробить, то там щось зробить, так, щоб і не знали, що. І наглядав, а він, йому як йти до кузні, то він йде коло її хати. А розкажіть, як переховували, де Я переховували? зараз я розкажу. Значить, де ховати? В хаті дуже важко, тому що сусіди є одні, другі, треті, ти їм рот не закриєш і не можна. Якщо сама сім'я мовчала, бо батько сказав нам, от ми робимо з мамою, вирішили взяти цих людей, ви рот на замок, ніде ні слова, хата покришка. Отак, щоб ви ніколи нікому не сказали. Беремо ми їх туди одежу різну, на картоплю, там у нас 2 погреби були. Один не дуже глибокий, а другий глибокий. І там, де картопля, нам стелили туди одіял різних, і вони вже там жили. Жили там, бо там 2 дверей, верхні двері, нижні двері і так далі. І вони там 4 були, знаходилися. Хлопчика Міша відніс, бо не можна було, дитя заплаче, ти ж не закриєш рота дитині. Хлопчика цього Міша забрав мій, теж селом не ніс його, а пішов по річці, а в нас річка замерзає зимою, вона замерзла, він по льоду відніс, а якраз вона недалеко коло річки, там живе за мостом. І він відніс цього хлопчика, і його назвали, уже, я не знаю, коли його назвали, Мішою. От. Після цього батьки так робили таким чином, ну, треба кормити, треба одягатися. Фроєм допомагав він ніколи не приходив днем, щоб його хтось бачив, щоб він коло нас десь крутився. Він міг прийти, відро винести, там ще щось зробити, але якщо він не приходив, це робила мама. Я, допустим, йду, несу їм їсти, значить отакий 4. Треба ж покормити, це ж не ложечку понесеш. Відро ставилось мені, відро, горщок чи там чавунчик. І я виносила, і вони вже там їли. Вони самі помиють, відро стояло, вони там жили. Це цілу зиму, весною, вже картопля кінчається там, вже посадка, вже треба було переводити в іншу сторону. І вони були на чердаку, там, де скотина в нас була. Корова, де була, теля, порося, бо держали весь час. І там вони переховувались. Літом вони на горищі, а зимою вони там були. Цікаво було, Рафіля знала, визивала Леніна 2. Знаєте, да? Вона вот это, як спіритизм. Блюдечко. Ворожила, да? Коли прийде радянська влада. І ми, я сиділа, ми так сиділи коло неї, і вона пальчики ложила, я все це бачила. Що далі? Ну це я вже вам розказую, може далі про спіритизм розказувати. Коли Рахіля захворіла, ну вона ж родила недавно, мама їй дуже допомагала, і то, і друге. І один раз вона її забрала на піч, бо другого нема, в хаті не будеш держати. То наша вже маленька сестрина дочка сиділа на печі, як хто в хату заходив чужий, то вона так пальчиком, що нічого не говорить. І це ми всі запам'ятали, що вона така, ну розумне було дитя і знало, що не можна про це казати. Отак. Надія Василівна, а дивіться, ваші батьки, вже було 4 своїх дітей, вже були бабуся і дідусь, вони, вже онучка була, племінник жив, повна хата дітей. Як ви думаєте, чому вони не побоялися? Вони ж ризикували життям. Чому вони не побоялися? Ви розумієте, от я не знаю, мені важко сказати. Я знаю тільки, що батьки
особливо мама була от така сердобольна, дуже для неї страждання. Я вам говорила, що в 21-му році вона побачила, що ці хлопчики прийшли до неї з протягнутою рукою. Вона каже до чоловіка, що давай візьмемо їх, хай вони попасуть, давай вони будуть пасти нашу корову. Бо сестра моя розказувала, каже, дадуть мені отаку торбу, я йду повела цю корову пасти і назад з'їла, каже, торбу і біжу додому, плачу. Не хочу корову пасти, бо ж мала ще була. А ці хлопчики старші могли попасти корову. І поміж вроді, да? І разом з тим викормила їх, і 2 роки вони жили. І для неї це було звичайно, треба допомогти. І так я думаю, що вони згодилися на це, бо вони знали, що це клопіт, і бачили, що всіх розстріляли і далі. Всіх, хто не був, у нас ні один єврей не остався. І це ж таких людей не знаходиться. Думаю тільки, що чому так? По тій причині, що це от людяність в них закладена була. А ви не знаєте, в селі іще хтось переховував євреїв серед сусідів ваших? Ні. Ми навіть ніколи, не то, що навіть після війни, про це говорити ми нікому не розказували, вони знають, вони приїжджають до нас, до мами, до батька, от. А ніхто не знає, що це ці євреї до нас їздять. Я говорю, що брат женився на сільській дівчині, да? Вже коли вернувся із війни, от, той, що був 27-го року, вже після війни. То невістка не знала, вона сільська була. А що у вас євреї, ви ховали? Вони не знали, бо ми цим і не хвалилися, і якось не було. Ну що я хочу сказати? Коли радянські війська прийшли, батька ставлять, коли старосту вбили, приїхала ціла команда німецька і поліцейських, палять деякі хати. За старосту приїхала жінка, ну а як він не любив батька мого, то приїхали і до нас, позабирали трап'йошеда, ну вже євреїв не були, вже в Жмерівці були, і забрали корову. Прийшли наші війська, батька поставили головою сільської ради. Але коли німці відступали, старосту вбили, а його замісник зробився хворим. Коли вже війська підходили, треба було окопи копати для німців, бо наша територія, звідси йдуть радянські війська, низина, а тут німці сидять, а ми на цій висоті. Треба було ганяти окопи. І коли радянські війська прийшли, да, тобто ще не прийшли, а вже замісник старости сказав, ідіть його на Андріївський хай. Вони. Зробіть його старостою, я хворий, він старший був від батька, батька молодший був батько, і тому він каже, ідіть до нього, я не можу, в мене хвороба і так далі. Батька поставили, щоб він не ходив і загадувати, він не міг не робити. Коли поставили його головою сільської ради, і коли поліцейські забрали корову, вони віддали жінці в районі. Чи віддали, чи вона купила, чи вона замінила, не знаю. А ця корова в нас виросла з малесенького телятка. І батько каже, мене не було, бо я була в Вінниці в сестри, вона переїхала туди, і щоб її не забрали німці, а їх забирали, то вона сказала, ти будеш сидіти з дитям, а я ж ходжу на роботу, вона на фабриці працювала. То вона забрала мене туди, і я не була вдома, і коли прийшли радянські війська. Ні, коли радянські прийшли, то я вже була. Ні, не була. Це дважди приходили. Ой, я вже путаюся. Так я хочу сказати, що батько їде в район, по якійсь справі на бричці, каже, їду, дивлюся, зорька пасеться. Корова, яка виросла, а вона така була сильна і так далі. Він каже, я підходжу до цієї людини і питаюся, що це у вас за корова? Де це ви її взяли? А що таке? І там, вона ж не хоче сказати, що це в німці вона взяла. Вона не каже, а він каже, як ви її звете?
А вона там її якось назвала, вона голову й не піднімає. От. Він покликав її, вона голову підняла. Оце він каже. Він не хотів забрати, він міг би забрати її без всяких, бо все село знало, що це корова наша. І що німці її забрали під час облави цієї, після смерті старости. То він сказав, у мене є теличка росте. Я тобі віддаю теличку, а корову заберу. І так Надія Василівна, а ваші батьки дочекалися визнання їх праведниками? ні, Не не дочекалися. визнали. Уже ж визнання праведниками тоді, коли хлопці ці поїхали в Ізраїль. Аркадій і Євген. Євген і Міша. Міша перший, по-моєму, поїхав. Женя поїхав дуже недавно. Він у Львові був інженером, десь на заводі працював. От, і він поїхав, він зразу не хотів їхати, а після дочка там осталася, тому він поїхав до. Тобто на деякий час ваше спілкування перервалося, а потім вони знайшли вас. А вися вони знайшли мене і вже я їм давала інформацію про те, що я знаю, що вони були на території, де вони були, писала, як було, проходило почти, що оце я описувала їм. І в Ізраїлі вони, чи в посольство вони подали і їм дозволили поїхати туди. Що вони як уже постраждавши під час окупації, Голокосту. І таким чином вони до цієї пори там живуть. А як зараз ваші складаються стосунки? Нормально. Він має якийсь зв'язок із Одесою, то от в Одесі, от бачите, в Ядвашин він переслав і сестру, і племінницю. До мене ми з ним зустрічалися один раз, він проїздом, і ми на вокзалі сиділи з ним. Це з ким? З Женєю. Більше, що з Женєю. Аркадій не виїжджає звідти. А вони пам'ятають оцей період? Да. Ви про це говорили Да. з ними? Що вони розказували? Вони ж теж були дітьми тоді, такими як ви. Вони ж були менші від мене. Я більше пам'ятаю, бо була на 3 роки від них старша. Женя, я вам кажу, що він пам'ятає, що от було так, було так. Він пам'ятає, що папа приходив і виводив їх ночі на вулицю, подихати свіжим воздухом. Оце він пам'ятає. А так каже, я не пам'ятаю, що то було щось, ми там сиділи, треба було мовчати, тихенько сидіти, не кричати. Так що, коли перевозили, це теж було складно перевезти. 2 дні, вони 2 суток, вони рухалися. Лісів не було так багато. Далі є ліси, туди ближче до Жмеринки. А коло нас мало лісів, щоб лісом їхати. І вже ж коли відступали війська німецькі, то вже по населеним пунктам було дуже багато війська. Вже дислокація почалася переноситися із фронту сюди, і вони переходили, і тому це вже було складніше.